Як повернутися до нормального життя воїнам АТО, де можна пройти медичну та психологічну реабілітацію, отримати юридичну допомогу і де це можна зробити безкоштовно? Також ми спробуємо розібратись, що обіцяє обласна програма допомоги учасникам АТО. В ефірі тема. Вітаю, мене звати Юлія Ангелсур, до переклад Ольги Рибак. Знайомтесь із нашими гостями. Це Микола Дідик, заступник директора департаменту соціального захисту населення Хмельницької обласної державної адміністрації. Вітаю. Пані Оксана Бочкарьова, головний лікар Хмельницького обласного госпіталю ветеранів війни. Вітаю, так. Пані Оксана. І Григорій Гоцький, директор Хмельницького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Панове, вітаю. Актуальна тема. На жаль, ще досі ми говоримо про війну і про учасників цієї війни, про наших героїв. Ми маємо сьогодні пояснити ще людям, які, можливо, не знають, де вони можуть отримати безкоштовну допомогу. І медичну, психологічну реабілітацію, юридичну допомогу. І також обласна програма. Найперше, що хочеться розказати глядачам, у нас є обласна програма підтримки учасників АТО. Що це за програма, що вона обіцяє цим людям? Розкажіть, будь ласка. Ну, дійсно, 7 квітня цього року обласна рада прийняла програму соціальної підтримки осіб, які приймають участь в антитерористичній операції та членів їх сім'ї. Ну, перед усе хочу сказати, що Хмельницька область одна із перших по Україні саме прийняла обласну програму. І розроблялася вона відповідно не тільки структурами органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, але й також громадськими організаціями досить вони активну участь приймали волонтери. І програма не просто носить декларативний характер, але й програмою передбачено ряд заходів, які мають і, звичайно, фінансове підґрунтя, а це 3 343 000 гривень. Тут програмою передбачено комплекс заходів соціальних, психологічних, медичних, юридичних. Передбачено, зокрема, надання матеріальної підтримки особам, які приймають, хлопцям нашим, які приймають участь в антитерористичній операції, які приймали участь, і також членів їх сімей. Звичайно, такі програми прийняті в всіх районах та містах області, і також ми проводимо департамент соціального захисту населення моніторинг виконання цих програм. Також дані програми, вони мають також фінансове підґрунтя, це також понад 6,5 мільйонів гривень. Ну, якщо конкретизувати, то сьогодні взяти такі пільги, це передбачено, можна сказати, які десь мають таке матеріальне забезпечення, це пільги на вдовам загиблих, 50% скидка на знижка на оплату житло-комунальних послуг, це і пільгове зубопротезування, це надання матеріальної допомоги, забезпечення слуховими апаратами, соціально-трудова реабілітація. Якщо ще можна додати, то крім обласних заходів, обласної програми, сьогодні і діють ряд державних програм, внесені зміни, відповідні постанови Кабінету міністрів, а також прийняті нові постанови, зокрема і стосовно надання визначення відповідного статусу інваліда війни, учасника бойових дій, сімей загиблих, також відповідні програми стосовно соціально-трудової реабілітації, а також санаторно-курортного лікування. Я розумію, дякую вам за вичерпну відповідь, але ну, це все теорія. Давайте говоримо практично. От скільки вже існує обласна програма? Чому обласна? Тому що в державі немає закону про атошників, правильно? У нас є, скажіть, будь ласка, як у законі прописано? Ви знаєте, ну, учасники бойових трішки дій. Вас хочу доповнити. Угу. 22 червня прийнятий закон, яким внесені зміни до закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Ну і раніше також був законодавчий акт, який передбачав, і на даний час, враховуючи зміни, сьогодні надаються пільги, значить, віднесено до інвалідів війни також і військовослужбовців, і добровольців, учасників добровольських добровольчих батальйонів, також і волонтерських організацій. І якщо, наприклад, поранення, каліцтво чи контузія отримана при захисті суверенітету України, а також в антитерористичній операції, то вони можуть, ну, при наданні відповідних показів, для проходження медико-соціальних експертних комісій, їм надаються статус інваліда війни. Також
надається статус учасника бойових дій. І то, що нове, і що багато і волонтери добивалися, і самі військовослужбовці, також це поширюється і на добровольців. На добровольські організації – це учасники бойових дій і волонтерів. А також і сім'ї загиблих, на члени сімей загиблих на, значить, ну, на фронті, якщо так сказати, це, тобто в антитерористичній операції. Тобто зміни є, статус в них визначений. Є відповідна постанова Кабінету міністрів України, яка регулює питання стосовно подання документів для надання такого, такого статусу. Є відповідні силові міністерства, там Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки України, інші, Державна прикордонна служба, є відповідні там комісії, тобто порядком передбачений механізм надання відповідних документів і надання цього статусу. І вже тоді також є, існує положення про автоматизований реєстр пільговиків, і ці військовослужбовці чи інші прирівні особи, які отримали відповідні документи, отримали статус, вони вже звертаються в управління соціального захисту населення, подають відповідні документи, і ми їх вносимо в єдиний державний автоматизований реєстр пільговиків. Тобто давайте по-простому уточнимо. Тобто, щоб до вас звернутися, це можуть бути і волонтери, і нацгвардійці, які обов'язково мають посвідчення учасника бойових дій. І які мають відповідні посвідчення. Волонтери, оце буквально 22 червня законом внесено зміни, ще раз наголошую, закон про статус ветеранів війни, і, зокрема, передбачено, зокрема, надання статуса при певних умовах, статус та також учасника бойових дій. Чи їх сім'ям, якщо в разі смерті, статус особи прирівної як до сім'ї загиблого учасника АТО. Я зрозуміла, але тільки от, ну, невідомо, наскільки волонтери, ну, що їм потрібно робити так, щоб отримати цей документ учасника бойових дій? Ну, є комісії при державній службі, є комісії при державній службі соціального захисту ветеранів війни та учасників АТО. Це спеціальна державна служба, там є відповідна комісія, і, звичайно, вони подають, де вони там приймали відповідні документи, подають туди, і ці комісії визначають питання. Вони вже якось проводять якесь статусу. Розслідування, так, дивляться, ну, чи справді ті люди. Тут управління соціального захисту, якби ми вже включаємо в реєстр, але ми статуса не надаємо. Я зрозумію, тобто до вас чергові, потрібно вже звернутися із документом. Звичайно, відповідними документами. Скажіть, будь ласка, на яку матеріальну допомогу можуть розраховувати учасники бойових дій і їх сім'ї? Ну, допомоги, що передбачені з обласного бюджету, це є відповідний порядок, який затверджений наказами Департаменту соцзахисту охорони здоров'я і зареєстрований в Головному управлінні юстиції. Там визначено, що такі можна надаватися допомоги в разі звернення цих громадян, можна даватися керівником, керівниками обласної державної адміністрації, і також може і надаватися керівником Департаменту соціального захисту населення. Суми різні, в залежності від потреб, в залежності від того, ну, 1,5 тисячі, 2 тисячі на одну особу, то й більше, якщо на лікування більше надаються. Хочу зазначити, що в нас ще є програма дороговартісного лікування, де, якщо є необхідність проведення дороговартісного лікування, то є відповідна комісія при обласній державній адміністрації, яка розглядає відповідні документи, прописано теж положенням, які документи необхідно подати, і вже визначають, який розмір можна надати для проведення дороговартісного лікування. Да, це можна розрахувати, що це допомога є адресною. Добре, тоді сім'ї загиблих, на яку вони допомогу від області можуть? Ну, також визначається, вони отримують таку допомогу від обласної державної, від керівництва, це порядком прописано, і також звертається багато в департамент соціальної допомоги, соціального захисту, це різні допомоги, але враховуючи, що дійсно сьогодні ці сім'ї перебувають на надзвичайно складних матеріальних умовах, то, звичайно, розміри допомог них їх вищі. Тобто, де так конкретно не прописано, але само допомоги тисяча і 1,5 тисячі. Залежить від ситуації, так, правильно? Так, я зрозумію, тобто така адресна допомога. Скажіть, будь ласка, за кордоном ці люди можуть отримати лікування? Чи це тільки у нашій області вони можуть отримати безоплатне, правильно? Безоплатне лікування. Ну, я так за лікування не можу сказати. Тут, напевно, більш питання до Департаменту охорони здоров'я. От. Але зрозуміло, що, ну, випадки ми знаємо, і є, що направляють за кордон для лікування, оплачується десь державного бюджету. Тобто не з обласного, я так хочу уточнити. Ми, що передбачає програма дороговартісного лікування, вона передбачає надання допомоги для лікування саме громадянам, ну, з числа цих Хмельницької області.
ми надаємо їм. А в кожній області практично така програма є. Якщо в нас є такі учасники, то які потребують такого дороговартісного лікування, то ми, звичайно, надаємо тільки для лікування в державних або комунальних закладах. Дякую за уточнення. І ми поговоримо про медичну психологічну реабілітацію, оскільки ми вже говоримо на цю тему, із пані Оксаною Бочкарьовою. Нагадаю, це головний лікар Хмельницького обласного госпіталю ветеранів війни. Пані Оксано, у нас мають режисери, поки ми з вами спілкуємось, дати адресу вашого госпіталю, і до вас можуть звернутись воїни АТО. Так само, нацгвардійці, волонтери чи ні? Скажіть, будь ласка, хто саме може звернутись у ваш госпіталь, і які послуги ви надаєте, і чи безкоштовно? Якщо ми зараз говоримо про учасників антитерористичної операції, то я хочу зауважити таке, що медична допомога учасникам АТО надається у всіх медичних закладах нашої області. Якщо ми кажемо зараз, ну, зокрема, про госпіталь, Хмельницький обласний госпіталь ветеранів війни, то що стосується учасників антитерористичної операції, то це надається допомога демобілізованим. Тому що ті бійці, які знаходяться безпосередньо зараз або в відпустці, маючи, скажімо, якісь військові зобов'язання, то вони лікуються в військовому госпіталі. Звичайно, є, можливо, якісь виключення, але загально... Переважно так, я зрозумію. Тобто у вас переважно... демобілізовані ті, які вже відбули це, і їм потрібно повернутися до нормального життя, так, у медичному плані реабілітації отримати і психологічно. Так, правильно? Так. Скажіть, будь ласка, які саме послуги у вас надаються? Госпіталь розрахований взагалі на 300 ліжок. В нашому складі є багато профільних відділень. Це, зокрема, неврологія, кардіологія, два відділення хірургічних, до складу другого входить урологія і ортопедія. Також потужне досить відділення фізіотерапії. На сьогоднішній день планується оснастити його найсучаснішою апаратурою, яка буде фінансуватись з обласного бюджету 7 квітня, як вже Микола Миколаївич сказав. Це виділено 997 тисяч 800 гривень, так, на придбання обладнання для реабілітації саме учасників АТО. Крім того, тією самою програмою виділено 240 тисяч на зубопротезування і 100 тисяч на слухопротезування. Порядок забезпечення розробляється. І ми вважаємо, ну, надіємося, сподіваємося, що найближчим часом вже список, що стосується апаратури, він погоджений на днях. І найближчим часом ми будемо приймати всі заходи для того, щоб якнайшвидше закупити. І, так, і надавати вже безпосередньо найновішим оснащенням допомоги, ну, учасникам. Це тішить. 300 ліжок. Зайняті, так, всі місця? Майже повністю. Але що стосується учасників бойових дій, які демобілізовані, допомога надається безперервно. Вони можуть звертатися в будь-який час і... Тобто, якщо вони пройшли вже один курс реабілітації, вони можуть через півроку ще? Ну, звичайно. На жаль, якби, ну, порядок чіткий, ще розробляється. Але це не говорить про те, що бійці залишаються без допомоги. Всі заклади в області надають допомогу. Зокрема, наш госпіталь ветеранів. Дякую. Давайте тоді поговоримо про протезування. Якщо воїн без кінцівки, тобто у вашому госпіталі, ви говорите, у вас хірургія є, можна зробити і операцію? Ортопедія в нас, на жаль, такий об'єм допомоги не надає. Але на перспективу ми сподіваємось і, скажімо, такі плани є, що можливо, зрозуміло, що це не буде за короткий час. Але на перспективу є, ну, скажімо, можна сказати, такі досить амбіційні плани, що стосовно ортопедичної допомоги, саме хірургічної, і офтальмологічної допомоги. Тобто, ну, перспективи розвитку, скажімо, ну, ми плануємо. Я зрозуміла. Дякую за відповідь. Скажіть, будь ласка, які документи мають мати бійці, які звертаються до вас? Тобто от людина подивилась нашу передачу, думає, от адреса є, телефон є, все, завтра їду. Потрібно передзвонити і запитати, що потрібно із собою мати? Якщо правильно? Ми кажемо про тих людей, які знаходяться в районах, вони можуть, в кожному районі є відповідальна особа, яка
в медичній установі, центральній районній лікарні, яка відповідає за людей, які ветерани, інваліди Великої Вітчизняної війни, і, скажімо, хлопці ті, які демобілізовані, вони також можуть звернутися до цієї особи, яка проконсультує і скаже стосовно отримання путівки, яка в наш госпіталь. Я ще хочу так зараз зауважити, що будь-які звернення ми розглядаємо, навіть за відсутності такої путівки, це все можна узгодити без особливих проблем. І, ну, можливо, це якийсь час там в телефонному режимі займе, але жодній людині ми ще не відмовили. Навіть за відсутністю путівки. І ще має бути посвідчення, напевно, так, учасника так, бойових дій? Так, учасника бойових дій, але демобілізовані мають бути, тому що є, що бійці отримують, навіть будучи в зоні АТО, вже є посвідчення, але вони мають бути демобілізовані. Дякую. І я пропоную подивитися ще сюжет. У нас є ще протезно-ортопедичний центр. Ми хочемо про нього якраз показати сюжет. Ще підприємство. Підприємство, так, підприємство. Сюжету буде все зрозуміло, щоб багато не говорити. Предприятие работает более 30 лет. Более 6 лет на предприятии существует стационар первичного сложного протезирования и реабилитации. Это единственный на сегодняшний день в системе социальной политики Украины стационар, который официально занимается реабилитацией своих пациентов. То есть оказывает физическую, социальную, психологическую, медицинскую реабилитацию. И обеспечивает население заболеваниями опорно-двигательного аппарата и центральной нервной системы. Такие вот палаты, они могут быть как для детей, так и для взрослых. У нас 12 полковиц, то есть мы можем взять даже до 16 человек. Если воинов поток сюда, и если пойдет большой наплыв, то у нас наш диетический пансионат, то есть дом престарелых на Победы 7, еще полгода назад подготовил для нас целый этаж на 50 койко-мест. Это выделил департамент социальной политики облдержадминистрации. То есть мы можем взять на сегодняшний день до 60 человек воинов. На предприятии на данный момент ортезировано 3 участника АТО, то есть сделаны ортезы на нижние конечности. На протезирование пока не поступал ни один человек, хотя мы непосредственно постоянно держим связь с госпиталем нашим военным. И на прошлой неделе у нас были представители Министерства обороны и Департамента военной медицины с целью осмотреть, ознакомиться непосредственно с помещением, с условиями, со специалистами. Они остались довольны. Я думаю, что это поможет нам в процессе работы. В штате предприятия и особенно стационара работают не только квалифицированные врачи, травматологи, ортопеды, а также реабилитологи, инструктора ЛФК, массажисты, социальные работники и психолог, что позволяет нашим пациентам не только пройти полный курс протезирования, но и полный курс физической, психологической, социальной реабилитации для того, чтобы как можно лучше адаптироваться потом в окружающей среде и интегрироваться в обществе. Обратите внимание, что у нас везде и на предприятии, и тем более в стационаре безбарьерный доступ. То есть широкие двери для инвалидов-колясочников, никаких порогов и везде поручни. Это пост, он круглосуточный. Это подъемник, который позволяет больного с двойной ампутацией, тяжелого больного, например, раненого больного или тучного больного, опустив в этом подъемнике, искупать все физпроцедуры, необходимые как для людей с ампутациями, так и для детей с неврологическими заболеваниями. Здесь пользуются ДЛЧ, припусы, воздух, то есть абсолютно все необходимое, потому что у этих больных на всю жизнь практически остаются фантомные боли. Следующий этап – это научить пациента правильно ходить, научить обеспечивать себя в быту, находясь в этом протезе, пользоваться протезом и затем интегрироваться в обществе. Потому что если пожилой человек, ему нужен протез только для того, чтобы подняться на ноги и сделать пару шагов, то молодые люди, особенно это те ребята, которые будут поступать с травмами из зоны АТО, они будут нуждаться в хороших, качественных, многофункциональных протезах, которые позволят им занять определенное место в жизни. Это тренажерный зал для взрослых.
Это аппараты для пассивной разработки суставов верхних, нижних конечностей. Они больше, конечно, для больных после ранений, после травм, для разработки контрактур. Для ампутантов это чтобы разработать и натренировать сохранившуюся, допустим, конечность, потому что она является опорной. Лечение, реабилитация, питание – это все бесплатно в нашем стационаре и амбулаторно, кого мы принимаем, за счет государственного бюджета. Для этого пациенты должны обратиться в Управление социальной защиты населения по месту жительства, в том числе и участники воины АТО, которые нуждаются в технических средствах реабилитации, даже не имея группы инвалидности. Для них существует определенный пакет документов, который позволяет незамедлительно специалистам протезных предприятий начать изготовлять для них необходимые изделия. Но еще есть один вопрос, почему нужно протезироваться в Украине. Хорошо сделанный протез, но культя под нагрузкой – это процесс физиологический, правильный, она со временем атрофируется, и это время от 3 до 6 месяцев. То есть буквально через 3 месяца после нагрузки пациент требует уже другого культеприемника, то есть это идет перепротезирование. И ему нужно опять тогда обращаться к тому врачу, в то заведение, которое изготавливало этот протез. Он же не поедет за границу. А если это поломка стопы, если это еще какая-то поломка элементарная, если болезнь культи и нужно вообще больного перепротезировать, он обращается по месту изготовления первого протеза. Это называется дальнейшее сопровождение протеза. Вообще наше предприятие одно, наверное, из немногих, у которого принцип работы совершенно другая, вот именно схема социальной работы. Это услуга идет к больному, а не больной идет к услуге. Поэтому с этой целью созданы медико-технические бригады. Они созданы уже более 10 лет и ездят к своим пациентам на дом, не только по Хмельницкой области, а по всему западному региону. То есть спектр обслуживания наших пациентов, за которыми мы следим на протяжении всего их лечения на нашем предприятии. Если заканчивается срок эксплуатации технического средства реабилитации, мы сами этих пациентов вызываем с тем, чтобы наблюдать за ними в динамике и изготовить другое средство технической реабилитации. Для воинов АТО я оставляю свой телефон, для того, чтобы непосредственно, индивидуально каждый мог ко мне обратиться, чтобы помочь собрать необходимую документацию и устроить в наш стационар. Я хочу доповнити по сюжету свою колегу, що в нас дійсно сьогодні протезне ортопедичне підприємство є соціальною візитівкою області, і воно є одне з найкращих на Україні. І сьогодні є така думка, є ініціатива з боку керівництва області, зокрема голови обласної державної адміністрації, директора нашого департаменту, створити на базі цього підприємства західноукраїнське протезно-ортопедичне наукове підприємство. Тобто сьогодні є дійсно всі можливості, вся матеріально-технічна база, кадровий потенціал. І є з боку міністра також є погодження також на створення, саме щоб такий отримав статус це підприємство. І сьогодні вже проходить реабілітація, протезування пройшло 8 бійців АТО. І це не тільки вони з Хмельницької області, вони з різних областей. І там протезування, і проходять реабілітацію, також з 8 областей проходять на протезному підприємству. І сьогодні це мета в нас сьогодні номер один, саме по вирішенню цього питання по цьому підприємству. І ще хочу додати, що в нас що понеділка, що середи протезне підприємство проводить такий моніторинг спільно з іншими лікувальними закладами на предмет виявлення цих бійців для проведення протезування на підприємстві. І в нас ще на базі Хмельницького геріатричного пансіонату ще виявлений цілий етаж, де на 40 місць, де також ми можемо проводити протезування цих хворих. Тобто, ще раз, де саме? Хмельницький геріатричний пансіонат.
Також. Де він знаходиться? Адреса він знаходиться на Перемоги. Ну, поки що там питання проводиться. Там також будуть, якщо буде це статус, буде відповідний, буде саме бійці туди поступати для протезування, то такі виділені приміщення, де вони можуть проходити також протезування, де будуть відповідно працювати психологи, і ми зможемо то кудись в комплексі надавати і протезування, і медичну, і психологічну реабілітацію. Дуже дякую вам за відповідь. Ми сьогодні от саме взяли вас, представників державної сфери, щоб говорити про те, що можуть отримати бійці безкоштовно. І ви говорили, що вони мають мати обов'язково посвідчення учасника бойових дій. А якщо цього посвідчення немає, то люди звертаються тоді до, зокрема, до Григорія Гоцького. Нагадаю, він директор Хмельницького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Отже, ну, які до вас бійці можуть звертатись? Що ви, що таке первинна, вторинна допомога? Поясніть нам, будь ласка. Тобто, хотів би почати з того, що 59 стаття Конституції України гарантує всім право на правову допомогу. І як там записано, в окремих випадках така допомога надається безоплатно. Саме оце другий абзац цього речення, він звучить про те, що з 1 липня цього року по всій Україні створено 100 місцевих центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги, яка надається окремим категоріям осіб. Зрозуміло, що держава не може собі дозволити надавати безоплатну правову допомогу всім категоріям населення. Для цього є служба адвокатури. Тобто сьогодні схема така. Мета створення таких центрів – це створення рівних можливостей для доступу кожної особи до справедливого правосуддя. Безперечно, що через свої фінансові статки не кожен може мати такий доступ. Тому, говорячи простими словами, ті особи, які через свої фінансові статки не можуть звернутися до високооплачуваного адвоката, повинні звернутися до нас. І таким особам буде надана безоплатна вторинна правова допомога. Також хочу зазначити, що первинна правова допомога – це правова консультація, правова інформація, консультування. Тобто цю допомогу надають органи влади, органи місцевого самоврядування, певні фізичні, юридичні особи, юридичного сприймання, які мають в положенні надання такої допомоги. Вторинна правова допомога – це захист в суді, представництво інтересів в судах, в органах влади, органах місцевого самоврядування перед іншими особами і складання документів процесуального характеру, за які, скажімо, в режимі простого часу адвокати, як правило, беруть якісь гроші. Да. Тому саме серед осіб це, як правило, особи мало забезпечені, або, як ми називаємо, вразливі категорії населення, є категорія, яка звучить так. Особи ветерани війни і особи, на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту, про які вже говорив Микола Миколайович. Саме до цих осіб відносяться учасники бойових дій, а також члени сімей загиблих. В цьому плані хотів би вас трошки поправити, ви почали з того, що якщо у вас немає посвідчення, то ви звертаєтеся в центр. Трошки не так. Скажіть, як? Тому що центр надає безоплатну правову допомогу в цивільних і адміністративних справах. Ага. Але, скажімо, клієнтом, як ми вже зараз звикли так називатися, цього центру можуть бути учасники бойових дій або учасники АТО. Якщо він хоче отримати допомогу в суді, так, що представляли його інтерес адвокат судді, через те, що він через якісь причини, там, влада, інші військові структури не надали йому цього статусу, то він не є клієнтом нашого центру. Угу. До отримання, такий абсурд. Ну, не зовсім. До отримання такого посвідчення, так, він не є клієнтом центру. Якщо він має таке посвідчення, далі по різних питаннях цивільного чи адміністративного законодавства він отримує допомогу. От. Але разом з тим у нас є інші. Є інваліди, які сукупний дохід яких менше двох прожиткових мінімумів, і є особи, які малозабезпечені, сукупний дохід сім'ї яких менше прожиткового мінімуму. Тобто, можливий варіант такий, якщо учасник АТО здатний через свої фінансові можливості собі забезпечити платного адвоката і виграти, скажімо, судді про те, що йому дійсно нададуть статус, далі він стає, скажімо, клієнтом нашої структури, де з ним по його інших питаннях будуть працювати адвокати, які фінансуються за рахунок державного бюджету. Угу. Ось так навіть.
Закрутили. Ну, не зовсім, просто мається на увазі малозабезпечена особа, в тому числі, і якщо він учасник АТО, до отримання такого статусу. Вона має право на безоплатну правову допомогу. Після отримання такого права, безперечно, всі речі пов'язані, ну, скажімо, різні можуть бути питання, земельні питання, там, сімейні, різні, цивільні і адміністративні законодавства. Тобто ми сьогодні говоримо про те, що держава створила структуру, яка захищатиме наших людей, в тому числі в судах проти держави. Тобто держава фінансує адвокатів, які будуть захищати людей проти держави, тобто проти яких речей, скажімо, недоліків, які в роботі державних органів. Я зрозуміла. Дуже демократично і дуже справедливо. Ну так, дай Бог, щоб насправді ці слова... Ну, скажімо, у нас вже звернулися за ці 3 дні, 4, що ми працюємо, 10 осіб, із них троє таких, яким ми плануємо призначити адвоката, оскільки самі розумієте, що людина, яка приходить і до нас в центр, вона також, як і в іншу установу, вона повинна надати певний перелік документів, які засвідчують її належність до того чи іншої категорії клієнтів нашого центру. От я саме про це хочу запитати. Що конкретно, який пакет з собою має принести людина, щоб стати вашим клієнтом і отримати безкоштовно адвоката? Тобто, якщо ми говоримо в загальному, якщо там, скажімо, я вже говорю, малозабезпечені особи, діти-сироти, діти позбавлені батьківського... Давайте, малозабезпечені, яка це має бути, який дохід? Малозабезпечені – це особи, середньомісячний сукупний дохід яких не перевищує прожитковий мінімум. Прожитковий мінімум для непрацездатних осіб – це 1218 гривень. Але якщо сім'я, тобто сукупний дохід сім'ї не може бути вищий, ніж середній дохід, середній прожитковий мінімум. Як враховується? Ну, скажімо, тому що прожитковий мінімум для дітей до 6 років – один, з 6 до 18 – інший, після 18 – інший, для працездатних – інший, для непрацездатних – інший. Береться сума цих доходів, так визначається, і сума доходів членів цієї сім'ї. Якщо воно стає меншим, ніж законна сума доходів, тому кожен член сім'ї, незалежно від того, тому що один може взагалі не мати доходу, так? Один може бути більший, але сума в них менша, ніж прожитковий мінімум. Тоді кожен член цієї сім'ї стає безплатним клієнтом нашого центру, і ми йому даємо праву допомогу. Тут декларації про доходи ще потрібно, тобто йдеться, якщо йдеться довідка про склад сім'ї, і довідка про доходи кожного члена сім'ї. І паспорт, зрозуміло, дозвіл на обробку персональних даних. Я зрозуміла. І що далі? От людина прийшла з цими документами. Відділ попередньої роботи з клієнтами підбирає ці документи. Якщо людина не надала весь перелік, їй дається термін, ну, скажімо, щоб вона надала ці документи відповідно до закону, після отримання останнього документа, необхідного для того, щоб підтвердити статус цієї особи, і питання, безперечно, повинно бути, тому що питання мусить мати, скажімо, тему про те, що дійсно людина потребує судового захисту. От, із 10 осіб, які до нас звернулися, 7 потребують вирішення питання в досудовому порядку, скажімо, наданням первинної правової допомоги. Тобто десь адміністрація не спрацювала, тобто людина, яка до нас приходить, вона повинна мати підтвердження документів, ну, скажімо, як ми говоримо про простонароді, відписки від кожного державного органу про те, що в неї все вирішено, так? А на самому ділі не зовсім так. Тому адвокат далі буде займатися цим питанням. Я зрозуміла. І протягом 10 днів ми визначаємо її статус. Якщо це раніше, ми призначаємо адвоката. Адвокати не всі. Адвокати пройшли відповідний конкурс для того, щоб працювати в системі надання безоплатної правової допомоги. Я зрозуміла. Тобто... Пане Григорій, у нас час збіг. Я от вже не дивлюсь, маємо завершувати ефір. Ми зрозуміли, що потрібно для того, щоб отримати від держави безоплатного адвоката, як пройти реабілітацію у нашому госпіталі для ветеранів. І зрозуміли, яка у нас є обласна програма. Звертайтесь, будь ласка, у ці органи, і вам тут обіцяють допомогти. На все добре, маємо прощатись.